Добрий день! Ви на каналі Олександр Патрик. Я продовжую цикл відео про історію Стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про римського полководця і політичного діяча Марка Антонія. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях напишіть, чому на вашу думку Антоній програв боротьбу Октавіану Марк Антоній. Народився у 83-му році до нашої ери і походив із давнього плебейського роду. По матері, він був далеким родичем Гая Юлія Цезаря і свого майбутнього противника Октавіана, батько Марка, був претором і мав, крім нього, ще двох молодших синів: Луція і Гая. Попри те, що Марк здобув прекрасну світу, його молоді роки пройшли у гучних гулянках та різних скандалах, і це при тому. Що по смерті батька юнак отримав величезні борги. Через переслідування з боку кредиторів Антоній покинув Рим і у 58-му році до нашої ери відправився у Сирію, де вступив в армію римського намісника Авлагабінія і в рядах його війська взяв участь у поході в Єгипет на допомогу скинутому царю Птолемею XII. І під час цього походу вперше познайомився. Із дочкою царя Клеопатрою. Згодом Антоній в армії Цезаря воював у Галлії і, зокрема, брав участь у битві за Алазію. Антоній став довіреною особою Цезаря. У 50-му році до нашої ери, будучи обраним на посаду народного трибуна, він всіляко відстоював інтереси Цезаря у Римі. Антоній брав активну участь у громадянській війні Цезаря проти Помпея і, зокрема. У битві при Фарсалії у 48-му році до нашої ери, після того, як Цезар поїхав на схід, Антоній був ним відправлений у Рим і почав управляти Італією від його імені, але управляв дуже погано, бо увесь час займався пиятикою і розпустою. Врешті-решт, римські легіонери повстали проти Антонія, але він жорстоко придушив їхній виступ. Цезар, повернувшись у Рим, звільнив Антонія з посади. Лише наприкінці 45-го року до нашої ери Цезар з ним примирився і призначив його консулом на 44-й рік до нашої ери. щоб угодити Цезарю Антоній прямо на римському форумі перед тисячами людей увінчав його голову царською короною. Хоча Цезар хутко її зняв, цей епізод лише прискорив змову проти нього. Під час вбивства Цезаря, 15 березня 44-го року до нашої ери Антоній. Не був на засіданні сенату, зате після загибелі диктатора він хутко забрав собі усі його гроші, а це 100 мільйонів сестерціїв. Консул прагнув захопити у свої руки всю повноту влади в Римі. На похоронах Цезаря Антоній виступив із провокативною промовою проти сенату і вбивць диктатора. І під її впливом римська біднота почала громити помешкання сенаторів, наляканий сенат. Надав Антонію надзвичайні повноваження, шеститисячну озброєну охорону, управління провінцією Македонія і війська, які Цезар зібрав для походу в парфію. Таким чином Антоній тимчасово пішов на союз із сенатом і вбивцями Цезаря. Паралельно він спробував залучити на свій бік секста Помпея, який отаборився в Іспанії. Лише знаменитий римський оратор Цицерон виступив. Проти Антонія. Проте Цезар заповів увесь свій спадок своєму внучатому племіннику Октавіану, і вже восени 44-го року до нашої ери між Антонієм і Октавіаном почалася війна. Антоній силою зброї змусив Сенат призначити його намісником Цезальпійської Галії, а його брата Гая, намісником Македонії, але попередній намісник один із вбивць Цезаря. Децім юній Брутальбін відмовився віддавати Антонію свою провінцію, і тому той обложив його у Мутині. На виручку Деціму сенат прислав військо на чолі із консулами, гірцієм і Пансою, а також Октавіаном. У квітні 43-го року до нашої ери у кривавій битві при Мутині Антоній зазнав поразки і відступив. Незабаром на бік Антонія перейшло військо іншого Цезаріанця Лепіда, який утримував Іспанію. Сам Лепід не хотів союзу з ним і лише під тиском власного війська приєднався до Антонія. У листопаді 43-го року до нашої ери Октавіан пішов на зближення з Антонієм і Лепідом. Кожен з них не мав достатніх сил, щоб одноосібно захопити владу в Римі, і тому вони. На п'ять років утворили другий триумвірат, який прибрав до своїх рук всю владу в державі. Тріумвіри розділили між собою провінції, і Антоній отримав Галію. Одним з головних рішень тріумвірів стали проскрипції, масові репресії проти їхніх політичних противників. Антоній брав активну участь у репресіях і добився вбивства свого запеклого ворога Цицерона, у цей час. Великий вплив на Марка мала його дружина Фульвія, жорстока і властолюбна жінка, яка особисто брала участь у тортурах. У 42-му році до нашої ери Антоній та Октавіан з військом висадилися у Греції для боротьби з республіканцями. У битві при Філіпах Тріумвіри розбили Брута і Касія. Головний вклад у цю перемогу зробив саме Антоній, бо він командував армією. В той час, як хворий Октавіан перебував у власному таборі. Після перемоги при Філіпах триумвіри знову переділили між собою провінції, і тепер Антонію дістався схід, а Октавіан повернувся в Рим. Антоній захотів реалізувати план покійного Цезаря завоювати парфію. Тим паче парфяни, скориставшись громадянською війною в Римі, захопили частину римських провінцій в Азії. Для парфянського походу були потрібні чималі кошти, і тому Антоній спершу обклав великими податками, залежних від Риму, східних царів, а потім звернувся по допомогу до своєї старої знайомої Клеопатриї, яка тепер була правителькою Єгипту. Поки Антоній перебував на сході в Італії, його дружина Фульвія і брат Луцій підняли повстання проти Октавіана. але… Той за допомогою вірних військ оточив бунтівників у Перузії і змусив здатися. Коли Антоній повернувся в Італію, він під тиском власної армії помирився з Октавіаном і в знак примирення одружився з його сестрою Октавією. Фульвія на той час уже померла. У 39-му році до нашої ери триумвіри уклали мир із Помпеєм Молодшим, після чого Антоній повернувся назад на схід. У 36 му році до нашої ери Антоній на чолі 60-тисячного -ти війська почав похід на Парфію. Пам'ятаючи про поразку краса при карах, полководець вирішив вторгнутися в парфію через Вірменію, але зазнав поразки від парфян і був змушений відступити, втративши більшу частину свого війська. Поразкою Антонія спробував скористатися Помпей Молодший, який почав проти нього війну, але був розбитий. За наказом Антонія, полоненого помпея, було страчено. Протягом всього свого перебування на сході Антоній дуже сильно зблизився з Клеопатрою, полководець, закохався у неї та таємно одружився з нею, при тому, що вже був одружений з Октавією. Цариця народила йому одразу декілька дітей. Антоній усе своє життя дуже залежав від жінок. І тому Клеопатра легко ним маніпулювала у своїх інтересах. Цариця хотіла добитися зміцнення і посилення Єгипту і навіть захопити контроль над Римом. Клеопатра вмовила свого чоловіка визнати спадкоємцем Цезаря Цезаріона, якого вона називала своїм позашлюбним сином від Цезаря. Це вже був прямий виклик Октавіану, який вважав себе єдиним спадкоємцем Цезаря. Поки Антоній бенкетував з Клеопатрою в Олександрії, Октавіан готувався до війни з ним, агенти Октавіана поширювали чутки про те, що Антоній зрадив свою вітчизну і збирається зробити римлян рабами єгипетської цариці. Чимало прихильників Антонія прийшли на бік Октавіана у 32-му році до нашої ери, Антоній під впливом Клеопатри розлучився з Октавією згодом між противниками. Почалася війна. Антоній все ще залишався в Олександрії, коли флот полководця Октавіана Агріпи розгорнув активний наступ проти флоту Антонія у Греції. Вирішальна битва сталася біля мису Акціум у Греції 2 вересня 31 року до нашої ери. Про цю битву я зніму окреме відео, бо вона заслуговує детальної розповіді. Лише зазначу, що Антоній і Клеопатра втекли в Єгипет, а їхні війська і флот перейшли на бік Октавіана. Після цієї поразки Антоній впав в Апатію і увесь час проводив з Клеопатрою. Але жінка, яку він так любив, за його спиною почала таємні переговори з Октавіаном. Цариця в обмін на збереження своєї влади хотіла видати йому Антонія, врешті-решт. Коли 1 серпня 30-го року до нашої ери Октавіан без бою захопив Олександрію, Антоній покінчив з собою. Через декілька днів покінчила з собою і Клеопатра, яку обманув Октавіан. Поховали Антонія і Клеопатру в одній могилі. Марк Антоній прожив яскраве життя з купою злетів і падінь. Він був талановитим полководцем, але дуже поганим політиком. Зловживання алкоголем, надмірна частолюбність і розпуста погубили його. І з його смертю завершилася епоха Римської Республіки і почався час Римської імперії. Дорогі друзі, пишіть свої думки про Антонія в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.